виробляє. Живі барви писанки показали у Кропивницькому. В обласному художньому музеї відкрилась експозиція писанок олександрійської писанкарки Ірини Михалевич. Створювати писанки вона почала 6 років тому, але розписує їх виключно природними барвниками, відтворюючи стародавні орнаменти України. Традиційну техніку мальованки з видутого яйця продемонструвала і під час майстер-класу, який провела для усіх охочих. Тему продовжить Ольга Скларук. Це черкаські писанки. Аби розписати одну із таких, потрібно близько 2 тижнів, розповідає майстриня. Все залежить від складності орнаменту. Свої писанки вона створює 6 років. Цьому присвячує увесь час. Це не просто створення красивого сувеніру, так? Тому що я не зацікавлена створювати писанки на продаж, щоб продати і мати з цього якийсь заробіток. Мене більше цікавить сам процес створення писанки. Я від цього отримую таке задоволення, душевне умиротворення. Коли пишеш писанку, то думаєш про щось хороше, позитивне, і тоді думки очищуються. В експозиції майже 100 писанок, пофарбованих природними барвниками. Фарби писанкарка створює сама, використовуючи квіти, ягоди та рослини. Наприклад, сині кольори, сині відтінки, такі небесні, досягаються завдяки ягодам чорниці, ягодам бузини, ягодам шовковиці. Якщо нам потрібен зелений колір, можна взяти свіжі квіти мальви червоної. В жовтий колір дуже багато рослин фарбує. От зараз є березові сережки, можна ними фарбувати в жовтий колір. І далі буде у нас і ромашка, і безсмертник, і інші рослини, вони теж фарбують у жовтий колір. До душі відтворювати стародавні українські писанки, зазначає майстриня. Нині закінчує роботу над колекцією писанок Ястребова. Усі секрети їх створення знаходить у працях, дослідженнях та каталогах краєзнавців. Я люблю більше традиційну писанку. От відтворюю наші писанки нашого краю для музеїв. Також волинські писанки відтворювала. От на цій виставці, що зараз у музеї, присутні писанки Черкащини традиційні. Я теж їх відтворюю поступово саме в природних барвниках. Мені подобається працювати з традиційними орнаментами, їх дуже багато. Якщо писати кожного дня по писанці і не повторюватися, то можна так кілька років писати. А ще активно популяризує писанкарство серед дітей і дорослих. Це її 17-й майстер-клас за квітень. Сьогодні навчатиме другокласників міської школи. Яйце ми беремо всіма пальчиками, щоб воно не вискользнуло. Отак яйце не тримайте, бо воно впаде. А отак впевнено тримайте всіма пальчиками. Тут у нас 3 пальчики тримають писачок. Пробуйте. Ось так з'являються перші воскові лінії на майбутній писанці. За півгодини роботи діти несуть свої мальованки фарбувати у бузиновому відварі. А це наш перший відтінок. Ми потримали буквально 2 хвилини і вже маємо такий гарний насичений колір від бузини. От, небесні відтінки такі. Домалювавши орнамент, мальованку фарбують вдруге і знімають з неї віск. Або, як кажуть у народі, вмивають писанку. Віск вже не буде нам закривати. Ось. І писанка тепер яка стала? Яка стала? Яскравіша стала, правда? І блискуча. Побачили? Так. Оце треба буде робити в кінці, коли ми все вже розпишемо, нашу роботу зробимо. Оце вже кінець роботи. Потім можна ще на ниточку її підчепити. Ось такою вийшла перша писанка другокласниці Валерії. Нею обіцяє прикрасити свою оселю до Великодня. Писанки ж Ірини Михалевич вже стали окрасою музеїв та приватних колекцій як в Україні, так і за кордоном. Ольга Скляру, Катерина Савінова. День за днем.